Мукачева знову опинилася в центрі кримінальних подій. Не встигло місто оговтатися після жорстокого вбивства, яке трапилося на початку січня. Як тепер, 10 березня, в мікрорайоні Доси 5 осіб зґвалтували неповнолітню. До правоохоронців із заявою звернулася 36-річна мукачівка, яка розповіла, що її 15-річну доньку зґвалтували. За наданим орієнтуванням, поліцейські оперативно розшукали підозрюваних. Ними виявились 5 осіб віком від 20 до 27 років, четверо із яких вже знайомі поліції, адже раніше вже були судимі. 10 березня близько 4 ранку на лінію 102 надійшло повідомлення від 36-річної мешканки міста Мукачева про те, що невідомі зґвалтували її неповнолітню доньку. Працівники поліції швидко зреагували, встановили осіб і затримали підозрюваних у цьому злочині. Обґрунтовано підозрюється 5 мукачівців. Наразі підозрювані знаходяться під вартою у ізоляторі тимчасового тримання. Санкція статті, за якою їх затримано, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років. Досудовим слідством встановлюються всі обставини злочину, збирається доказова база та призначений ряд експертиз. Станом на 18 годину суддя Мукачівського міськрайонного суду обрала ухвалу для 4 підозрюваних у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Вчинив кримінальне правопорушення, передбачено частину 3 статті 152 ПК України «Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком 60 днів». Строк тримання під вартою відраховувати з дня 10 березня 2018 року з моменту його затримання. Психологи кажуть, що в майбутньому у жертв подібних злочинів можуть бути розлади. Через деякий час це може проявлятися якимись такими безсонням, страхом, також депресивними такими розладами. І на майбутнє може бути втрата довіри до людей, так, які таке з нею вчинили. Багато чого може бути. Тому близьким людям необхідно звернути увагу і, як правило, в такій ситуації потрібна фахова допомога психолога, щоб не дозволити розвинутися так званому посттравматичному синдрому, який не зразу буде помічений. Також відомо, що школярка отримала травми. Вона мала синці на голові та ногах. За подальшим перебігом справи будуть слідкувати журналісти нашого телеканалу і інформувати вас в наступних випусках новин.